Калинові мости – єдиний у світі фестиваль, який організовує українська діаспора для журналістів зі всієї України. Урочисте відкриття фестивалю відбулося в найбільшій у Польщі школі з українською мовою навчання. Цей заклад відкрили півстоліття тому. В нашій школі навчаються в основному діти, онуки, тих, яких переселено в 1947 році під час операції акції «Вісла». Вони вчаться в нас тут з території Вармії і Мазур, але також і з цілої Польщі. Від 3 років, коли виникла війна в Україні, ми також почали приймати дітей з України. Фестиваль «Калинові мости» в Польщі вперше організували в 2010 році за ініціативи журналіста, громадського діяча, етнічного українця Степана Мігуса. Головна мета – привернути увагу України до питань діаспори, показати, як у Польщі українська громада береже духовні традиції своїх предків. Ті, хто придумав операцію «Вісла», сказали, що після 20 років від переселення по українцях не залишиться сліду. Маємо 71-й рік від виселення, і ми є. В якому ми стані, в якій кондиції, в якому згуртуванні, це вже друге питання. Є, асиміляція зробила своє діло, але все ж таки ми ще є сильними. Нам хотілося, щоб українську громаду в Польщі добачила в кінці і мала на неї якийсь вплив, план, у вигляді якоїсь підтримки, допомоги, духовна батьківщина України. Ще одна мета фестивалю – показати українцям, як живеться Польщі в умовах Євросоюзу. Євросоюз хоче працювати регіон з регіоном, а не столиця зі столицею. І гроші йдуть безпосередньо в регіон. І це добре, бо якась лепта з цієї суми впадає і на негромадські організації, такі, зокрема, як і ми, бо самоврядування нашу діяльність підтримує. Ми є безбюджетна організація. Якщо хочемо щось організувати, пишемо проекти і здобуваємо на це гроші. Щоб українські журналісти на власні очі побачили, як змінилася Польща завдяки європейським дотаціям, пан Степан Мігус запрошує відвідати підприємства, соціальні заклади, туристичні об'єкти, поспілкуватися з людьми різних професій, зокрема з представниками органів місцевого самоврядування. Також журналісти взяли участь у міжнародному конгресі «Майбутнє Європи». З друзями з Рівненщини почали думати над тим, як дійти до суспільства і показати йому Європу, і які користі пливуть від цього, що недавні сусіди з посткомуністичної держави, які увійшли в склад Євросоюзу, які вони віднесуть від цього користі. Це сталося, ми, певно, досягли якоїсь мети, і, певно, немалий ваш вплив в цьому, що ви побачили тут, показали своїм громадам. Гран-прі 9-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости» присуджено лише телепрограмі «100 років революції. Полтавщина». Програма Миколаївського радіо «Місія нести світло про морських піхотинців» за участі військового капелана отця Андрія Зелінського здобула диплом першого ступеня в номінації «Єдина Україна. Безпечна Європа». Телепрограмі Миколаївської філії «І повіє огонь новий» присуджено диплом другого ступеня в номінації «Борітеся поборете». Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини.